Но на бахмутського напрямку інтенсивність тут набагато слабша. Основне ключове місто, на яке націлений окупант, це місто Оріхів. Саме для них він є ціль номер один, і захоплення цього міста їм досить в стратегічному плані досить облегчить наступ до Запоріжжя самого. Тому окупант, як правило, концентрує сили навпроти міста Оріхів. Якщо брати всю лінію фронту від Дніпра там до Гуляйполя, то менше набагато інтенсивність, ніж напрямок. Тобто обстріли артилерії, як правило, штурмових атак, де безпосередньо штурмовими групами ворог штурмує, такого не спостерігається. Такі штурми були місяць тому, так скажемо, прощупували українських захисників лінію фронту. Окупанти на багатьох напрямках окопуються, тобто максимально укріплюють свої захисні бліндажі. Також відбувається така внутрішня окупація територій, примусова паспортизація українців, які на тимчасово окупованих територіях. Максимально старають їх якось прив'язати, заплямувати співпрацю з окупанта. Тобто будь-які заходи проводять, щоб українці, так сказати, були більш лояльні до окупаційної влади. Вікторе, скажіть, будь ласка, от ви згадували про артилерію і називають нинішнє взагалі протистояння в першу чергу війною артилерії. Наскільки активно використовує ворог артилерію? Чи ви відчуваєте, що достатня кількість боєкомплекту у росіян? І наскільки дошкульний цей вогонь? Ну, все ж відносно. Якщо порівнювати з бахмутським напрямком, то там артилерії в рази було більше, і вона працювала 24 години 7 днів на тиждень. Якщо взяти наш напрямок, ну, по різних напрямках раз в день обов'язково артилерія ворога лунає. Тобто б'ють не обов'язково прицільно по якихось точках, але також по цивільній інфраструктурі, будинках, так щоб, так сказати, в такому терорі тримати місцеве населення. Таких іменно ми повинні розуміти, що артилерія, як правило, вона підтримує там штурмові групи піхоти, і інтенсивність її в цьому і заключається. Тобто, що подавити всі вогневі засоби наші, і щоб їхні штурмові групи могли заходити. Якщо таких штурмових груп не, штурмів не відбувається, тому логіки використовувати артилерію як такої немає. Тільки контрбатарейні, якісь контрбатарейна робота. Або якісь виявлення українських спостережних пунктів, тобто в цьому заключається. Інтенсивність набагато слабша, ніж на сході нашої країни. Вікторе, але ми знаємо, що все ж таки не щодня, але достатньо регулярно лунають повідомлення, іноді досить серйозні повідомлення, ну, я маю на увазі про досить відчутні серйозні обстріли навіть самого міста Запоріжжя. Убезпечити Запоріжжя можливо? Ну, якщо беремо обстріли Запоріжжя, то це комплекси С-300, які стріляють. Звичайно, повинні розуміти, що чого-чого, а в москалів С-300 досить багато є, і досить багато є ракет до цих комплексів. Тому вони їх не жаліють, і відстань дозволяє їм тероризувати Запоріжжя. Тобто якісь об'єкти енергетичної інфраструктури. Також часто, щоб ви розуміли, ці комплекси не є високоточними. Тому стріляючи по такому великому місту, досить часто буває, що вони попадають в житлові будинки, але вони з цим не церемоняться, їх це не турбує. Тобто загибель місцевого населення для них це не є якийсь показник такий. Вікторе, скажіть, будь ласка, а ворог намагається накопичувати якусь відчутну кількість живої сили і техніки на запорізькому напрямку? Якщо дивитися от на зусилля ворога, куди перекидає свої сили, то звідки чекає нас, звідки чекає Збройні сили України? Чи Запоріжжя входить до таких зон, які намагається убезпечити? Звичайно, тому що ворог же ж по своїх каналах малює карту Запорізької області повністю з містом Запоріжжя і рахує, що це їхня земля, що ми тут провели референдум. Я би відмітив напрямок Оріхова, саме траса, Маріупольська траса, що йде
через Оріхів, от її якраз стратегічно для ворога є захопити. Це дасть можливість їм оперативно захоплювати навколишні села, покращувати свої військові, як то кажуть, військово-стратегічне положення своє. Тому, напевне, Оріхів – це самий цікавий напрямок. Дякую вам дуже за сьогоднішню розмову. Віктор Бурлик, військовослужбовець Збройних сил України, на прямому зв'язку зі студією «Апостроф ТВ». Сил вам і наснаги у вашій військовій роботі, у роботі, на яку сьогодні сподівається ціла Україна. Дякую за те, що змогли приділити нам час. До нових зустрічей.